Вітаю! Мене звати Тетяна Кравець, я рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні в нас в гостях в моїй передачі Олександра Мудрик, приватний нотаріус. І ми будемо говорити про найпоширеніші запитання щодо заповіту, договору дарування та багато іншого. Олександра, вітаю! Яка різниця між договором дарування і заповітом? Взаємно, вітаю, Тетяна. Це найпоширеніше запитання, і воно в першу чергу полягає у тому, що тут є різниця в тому, що хто робить заповіт, хто робить дарування. Заповіт – це односторонній правочин. Людина, яка вирішила зробити заповіт, вона не має ні з ким узгоджувати, яким чином вона має це зробити, кому яке майно, скажімо так, на слензі переписати. Вона звертається до нотаріуса, і з нотаріусом проводить консультацію і вирішує, посвідчує заповіт. А договір дарування – це вже двостороння угода, це повноцінний договір відчуження, відповідно до якого мають бути присутні у нотаріуса дві сторони – дарувальник та обдарований. Відтак ми маємо запитати згоду у обдарованого, чи він згідний приймати нерухоме майно або інше майно у власність, тому що у нас, по нашому законодавству, власність, вона теж зобов'язує, вона надає як права, так і обов'язки. І кардинальна різниця між цими двома правочинами полягає у тому, що заповіт людина складає, заповідач складає на випадок своєї смерті, а при договорі дарування право власності переходить відразу після посвідчення договору та державної реєстрації права власності, яке виникло на підставі цього договору. Так, я знаю, це дуже важливо, але разом з тим люди часто питають, якщо заповіт, його можна оскаржити, претендувати іншим членам родини. А якщо договір дарування, це тільки особисто тій людині, якій було здійснено по договору дарування, це майно перейшло, наприклад. Правильно? Правильно, цілком вірно. Але тут ми живемо з вами в правовій державі, і право на оскарження свого права, яке оспорюється, да, має кожна людина. Це у нас закладено в Конституції. Тобто, як і у випадку посвідчення заповіту, так і у випадку дарування можуть претендувати на якесь майно інші члени родини. Але для цього в нас і існує суд, щоб розставити всі крапочки над «і». І якщо заповіт зроблений особисто людиною, ця людина звернулась до нотаріуса, або нотаріус в деяких випадках може виїхати до людини додому і посвідчити цей заповіт. Якщо це власноручний підпис заповідача, то повірте, в моїй практиці не було скасування таких заповітів, тому що людина самостійно підписується, нотаріус з нею проводить розмову, ми виявляємо, встановлюємо її ступінь дієздатності цієї особи, чи вона може відповідати за свої дії, чи вона за свої дії не може відповідати. Те саме стосується і дарування. Дарування, якщо відбувається, воно відбувається за участю двох осіб та нотаріуса. Тобто тут максимально нотаріус має з'ясувати всі обставини цієї справи. І теж, якщо люди ці особисто звернулися і нотаріус встановив волевиявлення, що їх було вільне, то теж дуже маленький відсоток оскарження цих договорів. При успадкуванні по заповіту тут може мати місце не оспорювання, а право інших осіб, членів родини, заповідача, які закріплені в нас статтею 1241 Цивільного кодексу України, це обов'язкова частка у спадщині. Тобто, до обов'язкових спадкоємців належить пережиле подружжя, один із чоловік або дружина, неповнолітні, недієздатні за віком або станом здоров'я, діти, пережиле подружжя, спадкодавця, тобто заповідача. Тут законом захищаються їхні права, і законодавець наділив їх часткою, яка становить одна друга частка від тієї частки, яку вони могли би успадкувати за законом, якби не було заповіту. Тобто, що це значить? Якщо заповідач розпорядився всім своїм майном на користь свого
онука, але при цьому він мав дружину, яка є пенсійного віку, то дружина має право на обов'язкову частку у спадщині. Тобто вона має право на половину цього майна за умови, що вона є єдиним спадкоємцем за законом. Олександра, з цього прикладу я для наших глядачів внесу трошки ясності. На прикладі, який ви навели, в нас є заповіт для внука, але в дідуся ще є на момент заповіту дружина. Вона має право на частку в заповіті, де її не вказали. Тобто, чи може ця дружина, яку не згадали в заповіті, подати до суду з претензією на якусь частку майна, яке було засвідчене в заповіті? Її закон захищає в так. цьому. І до суду їй спеціально звертатися для утвердження цього права не обов'язково, та й не потрібно, тому що це нотаріус з'ясовує перед видачею свідоцтва про право на спадщину за заповітом. І нотаріус завжди при наявності обов'язкових спадкоємців залишає їхню часточку на їхню користь. Але від цієї часточки також можна відмовитися обов'язкові спадкоємці. Для цього треба їм написати заяву про відмову від спадщини, від обов'язкової частки у спадщини у термін, який у нас встановлений для прийняття спадщини. Олександра, скажіть, будь ласка, які ще можна укласти договори на випадок смерті, щоб правильно розпорядитися своїм майном? Слушне запитання, тому що дуже плутаються люди в самих назвах договорів, по змісту, по договорах. Значить, існує ще два, як мінімум, два види, різновиди договорів, які стосуються того моменту, да, про який ми говоримо, як людини не стає. Це договір довічного утримання і спадковий договір. Тут різниця між цими двома договорами, знову ж таки, в моменті набуття права власності на майно, щодо якого укладається договір. Що договір спадковий, що договір довічного утримання, вони передбачають надання відчужувачем, тобто власником майна, який хоче розпорядитися своїм майном, майно рухоме або нерухоме на користь іншої особи, а та особа зобов'язується вчиняти якісь певні дії по догляду, по життєзабезпеченню власника майна. Різниця полягає у чому? При договорі довічного утримання право власності від відчужувача до набувача переходить відразу з моменту підписання договору. Так, але значною пересторогою, щоб цей договір виконувався і на майбутнє, тому що так. набувач майна, він набуває обов'язок догляду за відчужувачем. Є накладення нотаріусом заборони на відчуження нерухомого майна, який є предметом договору довічного утримання. Тобто, людина, яка набуває у власність нерухоме майно, але при тому набуває обов'язки щодо відчужувача по його догляду, ця людина не може за життя відчужувача розпорядитися цим майном. При накладенні заборони людина не може ні продати, ні подарувати, ні якимсь іншим чином розпорядитися цим майном. При цьому в 99% випадків відчужувач продовжує проживати в цьому нерухомому майні. Якщо це квартира, то в квартирі, будинок, то в будинку. У разі коли відчужувача не стає, коли він відходить, помирає, тоді з того моменту набувач може звернутися до нотаріуса з проханням зняття заборони на відчуження цього майна. Тобто він стає вже повноправним володільцем цього нерухомого майна і вправі вчиняти будь-які дії щодо його розпорядження. По спадковому договору це трошечки не так. Це, от як в народі люблять говорити, дарування після смерті. Тобто, що це означає? Бо людина, яка відчужує майно, вона хоче і щоб до неї, за нею доглядали, да, виконували якісь побажання її. Це не обов'язково має бути матеріальне забезпечення. Да, це може бути умова постановки пам'ятника потім після смерті або інша якась така умова, при якій після смерті відчужувача майно перейде у власність набувача. Тобто тут питання переходу права власності, воно
визначається тим моментом смерті. З моменту смерті людина, на чию користь зроблений спадковий договір, звертається до нотаріуса, і нотаріус проводить державну реєстрацію права, яке виникло, перевіряє відповідно умови, які дотримання цього договору. Тобто, якщо це якась умова на майбутнє, да, поставити там пам'ятник чи таке інше, то нотаріус перевіряє, чи виконана ця вимога, і в такому випадку перереєстровує майно на набувача. Ну, це підтверджується документально, напевно. Документально, обов'язково. Так. Це треба все підтвердити документально. Добре, це все зрозуміло. А що робити людям, коли вони не оформили жодного документу, жодного договору на розпорядження своїм майном? Як в таких випадках? Згідно нашого цивільного кодексу України, у випадку, якщо немає заповіту, і якщо наявне спадкове майно, у нас відбувається спадкування за законом. За законом у нас існує 5 черг на успадкування. Найпоширеніша – це перша черга, до якої входять найближчі родичі. Тобто це дружина або чоловік пережили, які залишилися. Це діти померлого. І тут дуже важливо визначити і перевірити нотаріусу, чи дійсно не було заповіту. Хто був прописаний на момент смерті разом зі спадкодавцем. Ці всі питання нотаріус з'ясовує при відкритті спадкової справи. Спадкову справу в нас можна заводити за місцем останнього постійного проживання померлого. Угу. Тобто, якщо людина проживала у Луцьку і була прописана, то спадщину може заводити нотаріус, чи державний, чи приватний, тут немає ніякої різниці, але в межах територіальності це по місту Луцьку, а також Луцької ОТГ. Якщо людина проживала в районі, то відповідно спадщину відкриває районний нотаріус. Протягом 6 місяців з дня смерті спадкодавця особам, які не були прописані зі спадкодавцем, але які хочуть, бажають успадкувати його майно, обов'язково треба звернутися до нотаріуса для подачі заяви про прийняття спадщини. У зв'язку з військовим станом даний термін 6 місяців, який у нас зазначений в Цивільному кодексі, він постановою Кабміну, він продовжений ще на 4 місяці. Тобто зараз спадщину можна оформити не коли сплине 6 місяців дня смерті особи, а коли сплине 10 місяців з дня смерті такої особи. Зрозуміло, дякую. І скажіть, будь ласка, ще таке. Стосовно спадщини, є теж особи, які можуть звернутися після оцього терміну. Тобто, до війни це було 6 місяців, під час війни це 10 місяців. А якщо раптом вони втратили цей час, чи можуть вони потім претендувати на цю спадщину? Звичайно, вони мають право на цю спадщину, але перед цим мають звернутися до суду, довести поважність причин пропуску цього терміну 6 місяців або 10 місяців. Якщо суд постановить рішення про продовження такому спадкоємцю терміну для прийняття спадщини, то, звичайно, коли рішення набуває законної сили, спадкоємець звертається до нотаріуса, і нотаріус не вправі відмовити. Він обов'язково приймає заяву з урахуванням продовженого терміну для прийняття спадщини. Олександра, я вам дуже дякую за гарні змістовні відповіді. Для вас, наші телеглядачі, якщо виникли ще запитання, телефонуйте до Олександри, номер ви зараз будете бачити на відео, і всього найкращого. Не забувайте, якщо треба консультація моя особисто, я їх проводжу онлайн за донат на ЗСУ. До зустрічі!